Це моє рідне село Мельники на Черкащині. У Мельниках я народився і виріс. Ось ця дорога веде до моєї хати. І від моєї хати. Цією дорогою у 1941 році пішов мій батько на війну з фашистами. Пішов і не повернувся. З нашого села пішло на війну 482 чоловіки. Не повернулося 268. Залишилося в селі 268 вдів. В селі я знаю всіх. І мене тут знають. Знають просто як Володьку. І знають як Володимира Микитовича Артеменка, кінорежисера. Це тітка Марфа. Тітка Віра. Це тітка Федоська. Моя дядина Ганна. А це моя мама Улита. Улита Пилипівна Артеменко. Солдатські вдови. Скільки ж то людей померло, скільки ж пусток. Васька Петровська умерла, ми її хоронили. І її хазяїн взяти з моїм хазяїном разом. Ріська Черінькова. Це її хустка. І хазяїн не повернувся з фронту. І вона вмерла. Галя Бабак. Пожила вона трохи з хазяїном. Її хазяїн пішов на фронт, а вона мало з ним жила. Двоє діток у неї. Остався Толя і Маня. І вона, бідолашка, скоро умерла. Це Хустина Михайла Поштара. Котрий нам носив похоронки. І ми його хоронили.
все, Стина. Хазяїну, хазяїну, ти ж мені часто й сниться. І я вже нагорювалася і наплакалася, і вже в мене й сліз нема. Осталася ж із дітками з малими. Ой. А це ж усі, усі оце й одного нема, усі побиті. Усі побиті. Ой, це ж братіка випроважали ми в армію. А тепер цей же ж убитий, а цей був партизан, і його вбили. Це я була молодою. Ой, а це Вєрочка, молодою, із синочком знята. А цей її хазяїн був моряком і не повернувся. Ти бабуньку знав? Чи ні? Ти знав бабуньку? Здравствуйте! Здравствуйте! Здравствуйте. Не думала видіти, да? Я не думала видіти тобою. Мама моєї дружини, Євдокія Олександрівна Полежаєва, живе на Білгородщині. Теж солдатська вдова. Одна Маталіся. Дай, нема здоров'я. Ні, а який тут здоров'я? Хто її дасть здоров'я тут? А? Який? 75 років от, старому. Що ж тебе здоров'я задати такого? Не руйся ж, баба Ганна. Здравствуйте. Ой, Боже мій. Заходи, заходи. Добро заходи. Ой, Боже. Сережечка, моя квіточка, Сережа. Сережа, моя квіточка, манісінька ти. Моя квіточка, манісінька ти. Що таке? Що вони такі? О, іди. І у нас Володя та візьме, таке зробив жорна. Крутілечка, крутілечка. І оце візьму та надеру ж і на те, такі зварю. Такий шестилітровий чаунець, це на три рази треба. У Ольги не даєш? То вони сидять та кажуть, а скоро, мамо, будемо соколоту їсти. От такого. Ні зажарений, ні зашкварений. Хто там зашкварений? Хто там зашкварений? Поїхав йому учиться, та дала йому 60 рублів грошей. У Харків? Так, да, у Харків. І тим дротом скручені тухлі, це пару собі раніше були. Якщо б нас забрали на війну баб, а мужчина стояли з дітьми, то у нас і по 5, і по 6 було. Всі ці діти помруть з голоду. Да. А баби зберігали всі. Що це ж таке війна, хто знає, чи повернеться, чи ні. А він тільки сказав мені, все время я казав. Каже, може повернуся, може і ні. А тільки, щоб сина вчила. Як не важко буде, як не трудно тобі буде, а ти, щоб тільки вчила, щоб він не остався так, без нічого. То я ж, як не було трудно, а таки ж довела його до толку. Ходили за цими похоронками, то ми прийшли, та так у нас як похорон у хаті був, так ми ту жили обидві. Ми ж в одній хаті рото жили, і якраз в один день і получили ж. Мені прийшло, що безвісно погибший, старий Липовий. Мені прийшло так, що безвісно погибший у Орловській області.
скільки? У нас усього на кутку тут чоловік 10 загинуло. Ось у нас два з їх, її і мій же ж хазяїн. Це ж вони брати були, то пішли, то не повернулися ж. Стільки не живемо, стільки, стільки й війна. І війна. Щоб ми її не чули, і ви, діточки, не чули. Знаєте, і ви, і голодовки, все на світі, і ми так само. І нагорювалися без хазяїнів. І накосилися, я як пішла косить, брат дір приніс мені, каже, йди косить. Я пішла, та 20 днів як покосила траву, то в мене тут в боках попухло, то я і руками, і ногами не піду. А косила, 2 роки ж косила. А у мене було звіщення. А у мене, я ж кажу, що дітей не було, бо вони отут побиті коло Дніпра. Забула, який город. У мене було звіщення. До побєди 3 місяці осталося. Він загинув у лютому. 16 числа в 11 часов утра загинув. А я в чужій хаті жила. Та вистроїлася з дітьми. У мене 2 дочки. Вже заміж пішли. 4 онуки. Женились 37-му году, десь було мені. Год 19-20, точно я не знаю, воно. Прожили ми ото до 41-го году, десь год 4. А як стала вдовою, то тоді мені не йшло. Я й по цей день на мені, це я так, що все сюди оце йшла, то я наділа квічастий платок. А на мені зроду ніхто нічого червоного не бачило, і квічастого не бачило. То що така моя життя пройшла. 40 років його немає. Це з перших днів війни немає. З перших днів. Ні письма, ніде, нічого. Я нічого не получала. Ого, мир. Хай над нами, над усіми буде чисте небо, і щоб мирного неба було, і ясного сонця, і щоб ніколи війни не було. Героям повернувся додому. Спасибо. Все тобі хорошого, щоб ти не зазнав, так як наші чоловіки. Спасибо. Бажаю тобі всього найкращого, хлопці, щоб ти услужився, і тобі добре служилося, і ти прийшов додому, до своїх рідних. Спасибо. Героям. Сниться часто, мамо.
сниться. А як він вам сниться? Сниться, що все вроді ж я так бачу його. А він так от, я до його балакаю, а він якось у його усміхається, тільки балачки нема в його. Мовчить? Мовчить. Ну, а якби це він прийшов, то ви б його знали? Ні, мать не знала, бо це вже коли це воно було. Як я 7 років тільки прожила, то коли б я його тепер знала? То так лежу другий раз, або так у хаті сижу та й мечтаю, якби це мене хазяїн прийшов. О. А я б тоді взяла, поїхала б, взяла, давай поїдемо в Київ, в Волгоград. Та поїдемо, та. А я скажу, діточки, а це ж батько ваш приїхав. Оце така в мене мечта, така в мене ото балачка. А ви що, самі говорите? Сама собі оце в хаті, отаке я цей балакаю. І ви повиростали без батька, і вже й онуки великі. Та жить би, та проклята війна забрала усі